Вітаю! Мене звати Мирослава Гонгадзе. Я працюю в журналістиці в українській, американській журналістиці вже понад 20 років. І сьогодні я розповім вам про те, як з чого починалася українська журналістика і який шлях вона пройшла. Справа в тому, що я особисто брала участь в цьому процесі з самого початку і від Дня Незалежності України насправді. І розповім вам про якісь деталі і моє бачення того, як ми опинилися в ситуації, в якій ми є сьогодні, коли українська журналістика є вільною, але, на жаль, не є незалежною. І почну я з своєї особистої історії, тому що насправді за професією я не журналіст. І я завжди хотіла бути журналістом, але я виростала в Радянському Союзі і шукала щось більш стабільніше, принаймні мої батьки намагалися мені привити розуміння те, що журналістика – це дуже несерйозно, що це не лише несерйозно, а й небезпечно, тому що ти повинен постійно брехати. Тому що журналістика в Радянському Союзі – це пропаганда. І коли я виростала, я завжди задавала собі запитання, що таке правда? Те, що тобі розповідають в школі, чи те, що розповідають тобі батьки за обіднім столом? Чи те, що ти чуєш по радіостанції, яку твій батько слухає під прикриттям ночі ввечері? І оце намагання зрозуміти, де вона, оця правда, тягнули мене в цю сферу, в журналістську сферу. І бажання знайти відповіді на запитання. І все ж таки, коли я вступала в університет, я вирішила, що я піду на юридичний факультет і здобуду серйозну, поважну професію юриспруденції. Але доля, вона така, жартує з вами досить серйозно. І насправді в журналістику я почала працювати як юрист, як юридичний консультант в обласній державній адміністрації у Львові. Ще навчаючись в університеті. Але в журналістику я вступила разом з Георгієм Гонгадзе. Я зустріла цього молодого чоловіка, він хотів писати про грузинську політику, про Грузію в Україні. Він переїхав до Львова з Тбілісі. І в нього було шалене прагнення писати статті і розповідати українцям про те, що відбувається в його рідній країні, з якої він переїхав. Але українською він писав погано, мову він знав погано. І ось я стала тим пером, яке писало те, що він казав. Я писала, нагадаю, що це початок 90-х, немає комп'ютерів, це все писалося від руки, на папері. Але це був дуже цікавий досвід, тому що це мене втягнуло в цей процес журналістики. І так само мені доводилося паралельно редагувати ці тексти і формулювати речення. І от я кажу про початок, як я починала, і тоді насправді ми відчували, починаємо з регіону, тоді у Львові, ми відчували таку неймовірну наснагу. Тому що, в принципі, було дозволено писати і робити те, що ми вважали потрібним чи вважали правильним. Не було жодних обмежень, була повна свобода. Коли немає, закінчився Радянський Союз, відкрито все, немає ніяких рамок, немає ніяких обмежень, ти можеш робити все, що завгодно. І оцей період, я думаю, що він десь тривав, напевно, до року 94-95, від початку незалежності, я називаю періодом повної свободи. Мені важко оцінити, як це було на центральному рівні, тому що тоді я працювала на регіональному рівні, але тоді у нас у Львові створилося декілька інформаційних видань, дуже цікавих,
І одним з цих видань була газета «Постпоступ». Це легендарна газета «Постпоступ», з якої насправді, можна сказати, починається журналістика незалежної України, друкована журналістика незалежної України. Сашко Кривенко створив цю газету, і я мала надзвичайно велике задоволення і щастя почати працювати саме в цій газеті. Я прийшла працювати в інформаційному відділі, і моя робота полягала в тому, щоб збирати інформацію з наших регіональних кореспондентів. І знову ж таки, я сиділа на телефоні і записувала інформацію, і ми це все друкували в газеті. Знову ж таки, повторюю, була абсолютно свобода робити те, що ми вважали за потрібне. Ми багато друкували багато статей тоді паралельно про Грузію. Георгій це робив. І з часом принтова журналістика, друкована журналістика, вона все ж таки дещо обмежувала нас, ну, принаймні так ми бачили нашу роль. І ми вирішили, що нам цікавіше буде робити телебачення. Георгій мав камеру, і його батько був режисером. Ну, він був архітектором, але він був режисером, він знімав документальне кіно. І Георгій поїхав в Тбілісі робити документальний фільм, який він назвав тоді «Біль землі моєї», і привіз його в Україну, монтував тут на Першому національному каналі, чи це було ОТ-1, вже не пам'ятаю. І це було про початок незалежності у Грузії, про війну в Грузії, про повстання тбіліське, в якому він так само брав участь. І от з цього такого початку, з цього фільму почалася наша робота в телевізійному контексті. І тоді на обласному державному телебаченні, Львівському обласному державному телебаченні, ми створили програму, яка називалася «Монітор». Це така інформаційна програма, і знову ж таки, все ми робили просто з нуля. Нам ніхто не казав, що робити, яким чином робити, де взяти гроші, як це все організувати. Ми організували свій якийсь власний продакшн і оце таке собі щось придумали. І знову ж таки, це належить до цього періоду абсолютно вільної роботи. Тоді, я пам'ятаю, Георгій вже почав робити розслідувальну журналістику. Тоді до нас прийшли такі вже зараз відомі журналісти, як Єгор Чичеринда, як Кенек Глібовицький, і ми оце просто, можна сказати, пальцем в небо. Ніхто з нас, окрім, насправді, Єгора, здається, Єгор вчився на журналістському факультеті, ні Георгій, ні я, ні Кенек Глібовицький, ніхто не були журналістами. Але це було просто наше покликання, і ми були захоплені цією справою. І з часом, вже в десь 95-му році, Сашко Кривенко переїхав до Києва, і в Києві створився міжнародний медіа-центр «Інтерньюз» на базі американського «Інтерньюзу», програми проєкту. Створився ММЦ «Інтерньюз». І насправді це була така величезна школа журналістики. Тому що це був перший серйозний телевізійний продакшн в Україні. Сашко запросив мене поїхати також. Я пам'ятаю, тоді у Львові там я отримувала десь $20 чи $30, це була моя заробітна платня. І я приїхала до Києва і кажу: «Сашко, типу, я готова». Він каже: «Ну, ти знаєш, це дуже круто, давай, приходь, я, типу, маю для тебе купу роботи, але ти розумієш, в мене не буде великої зарплати, в мене немає великої зарплати, я тобі можу платити лише $200. Я така, кажу: «Ну, ти знаєш, я думаю, що мені це все одно цікаво». Так що так я приїхала до Києва на ММЦ «Інтерньюз», і згодом там через місяць десь приїхав Георгій. Ми поїхали в Сполучені Штати, повернулися і почали працювати в ММЦ «Інтерньюз».
І знову ж таки, це було неймовірний досвід, неймовірна школа. Свої перші, я знову ж таки працювала в інформаційному відділі, налагоджувала контакти, отримувала, збирала інформацію. Тоді велика кількість журналістів з постпоступу переїхала також до Києва. Зокрема, мій колишній ментор і вчитель Андрій Квятковський, я з ним працювала в постпоступі, він також переїхав. Він вже зараз покійний, на жаль, але він насправді навчив мене журналістики. Що було особливим в MMC Internews? Це, знову ж таки, це були початки, ніхто не знав, що робити. Але вже тоді починався інтернет. Я пам'ятаю, в нас було 4 комп'ютери, і була одна чи дві людини, яка спеціально були приставлені до цих комп'ютерів, тому що ну, ні в кого ж... Просто зараз це дуже важко собі уявити навіть, але... І от вони для нас, ми їм задавали запити, там, типу, запит за яким ключовим словом, так? І вони лізли от в цей якийсь інтернет, який не всі розуміли, що це таке, і шукали інформацію за цими запитами, і потім на базі цієї інформації ми там щось писали. І зібрали тоді багато молодих людей з Києво-Могилянської академії, які хоча б щось тямили в інформації або в технологіях. Але вже навіть включити комп'ютер і зайти в інтернет – це була вищого рівня технологічні вміння. І головний наш засіб нашої роботи – це був телефон. І зв'язки, і телефонні книжки. А інформацію я писала на таких клаптиках паперу, таких детально, типу, інформаційні такі записки я робила. Георгій працював тоді в програмі «Параграф», це була програма економічних новин. Але згодом його це почало обмежувати, і він захотів зробити свою програму, яку він придумав, яка називалася «Вікна плюс». «Вікна плюс» виходила на регіональних телевізійних каналах. І це була політично-аналітична програма. Така перша в своєму роді. Тоді на MMC Internews ми, якщо я не помиляюся, створили 6 телевізійних продуктів, різних телевізійних програм, різних напрямків, які ми віддавали на... Тоді не було ще каналу, нічого не було, це був просто як продакшн-студія. Ну і щоденна телевізійна програма «Вікна». І от весь це був такий центр такої журналістської вібрації, такої інформаційної вібрації. Це був дуже-дуже-дуже крутий досвід. І чому я кажу про школу журналістики? Тому що і свій досвід, тому що звідти вийшло неймовірна кількість журналістів, які зараз там керують телевізійними проектами, є ведучими, стали прес-секретарями президентів. Тобто всі ці люди вийшли з ось цього котла, журналістського котла MMC Internews. Але згодом я почала робити репортажі. Я пам'ятаю, що перший свій репортаж я написала про якийсь грузинський театр, який приїхав у Київ. І я знову ж таки написала це все на листочку рукою. Прийшла до Георгія, який був на іншому поверсі, його програма була. Він почитав це, сказав: «Говно!» і в смітник. Я така розчулена, мені так погано. Я розумію, що я просто писала штампами, що я взагалі не розуміла, що як правильно це робити. Мені вже треба було багато і багато вчитися для того, щоб зрозуміти, як правильно писати. Але згодом в мене такий був дуже шикарний досвід. Я дуже хотіла робити міжнародну журналістику. Це мене найбільше цікавило. Я підтримувала контакти з МЗС постійно, інформацію збирала. І на всякий випадок у мене мій закордонний паспорт завжди лежав в шуфляді
на верхній шухляді мого стола. І я думала, ну коли-небудь це станеться. А в нас вже була програма «Вікна у світ», «Вікна», «Вікна плюс», «Параграф», всі ці програми. У «Вікна у світ» це була така крута програма про міжнародну політику. Її вів Микола Вересень і Віталій Портніков. Це були такі небожителі, до яких не можна було доступитися. Микола Вересень казав: «Я эту територію обоссал, я сюди нікого не пущу». Але стався момент, коли до мене прийшов Микола Княжицький і каже: «Слухай, паспорт є?» Я кажу: «Куди? Що? Треба їхати в Єгославію. Ні у кого зараз немає паспорта, всі повіддавали на візи. Паспорт є?» Да. «Давай, летиш в Єгославію з Удовенком». Я просто... Окей. Так що це був мій перший закордонне, ну не перше, перше закордонне відрядження, початок 96-го року. Перемир'я в Єгославії, між війнами. І ми поїхали, і я бачила Милошевича. І я робила репортаж звідти. Ну, це було абсолютно неймовірне відчуття, круте відчуття. І знову ж таки я приїхала до Києва робити репортаж, щось там написала. Микола Вересень це все прочитав, каже: «Говно, переписуй. Я хочу почути звуки цього міста. Я хочу понюхати запахи цих ресторанів. Що ти написала? Переписуй, або я сам напишу». І прийшов тоді Віталій Портніков, який це був його випуск. І він сказав: «Так, вона туди їздила, вона буде робити репортаж». Бути там, в Єгославії, в цей період часу війни, бачити цих людей, бачити, це було таке відчуття людей, які колись мали гідність і були досить, ну, це була добротна країна, багата країна, в колишньому Радянському Союзі одна з найбагатших, і бачити цих людей в таких обтертих шубах і речах, і розуміти їхні страждання. Звичайно, що я не бачила реальної війни, звичайно, що я не бачила, там не була на лінії фронту там, але бачити обличчя Мілошевича, це таке жахливе кам'яне обличчя, це все було, ну, так, воно на мене справило тоді неймовірне враження. Паралельно я допомагала Георгію робити його програму «Вікна плюс». І вже тоді до влади прийшов президент Кучма, і трошки раніше, але ми відчули, що він прийшов до влади, скажімо прямо. І в мене є один момент, який я є водорозділом між часом свободи в медіа до напівсвободи і цензури. Ще десь до 96-го року ми, 95-96 рік, ми в принципі не відчували жодного тиску. Принаймні там в тих медійних структурах, в яких ми працювали, нам ніхто нічого ніколи не казав, ви маєте покривати події так чи по-іншому. Ну, єдине про якість йшлося, як, наприклад, в ситуації зі мною. Але, в принципі, не було ніякого ідеологічного підґрунтя, не було ніяких ідеологічних зобов'язань, не було, ти можеш вживати ці чи інші слова, ти можеш ці теми покривати, ці не можеш. Такого взагалі не було. І ось цей момент настав. Георгій робив цю програму «Вікна плюс», і він вирішив, що ось прийшов час, щоб зробити матеріал про Кучма-клан. І це був матеріал про людей, яких президент Кучма привіз з собою з Дніпропетровська,
поставив довірених людей, поставив на ключові посади в державі і користувався довірою і їхніми послугами, і таким чином творив систему, з якої, як Георгій вважав, є прямий шлях до узурпації влади. І він зробив такий репортаж, де перерахував всіх цих людей, звідки вони походять, що їм належить і так далі. І цей сюжет вийшов в програмі «Вікна Плюс», яка виходила на регіональних телевізійних каналах. Як виявилося, в цей час президент Кучма був у Закарпатті і випивав горілку з місцевими керівниками місцевої влади. І з якоїсь радості вони включили телевізор. І вони побачили цей матеріал. Наступний ранок, це була неділя, програма виходила в суботу. Наступний ранок у нас розпочався десь в годині 7:30 ранку з телефонного дзвінка. Я пам'ятаю, як Георгій взяв трубку і не міг зрозуміти, що відбувається. Микола Княжицький кричав в телефонну трубку: «Що ти наробив?» Що він наробив? Нічого не наробив. Зробив, як завжди. Типу, я завжди роблю такі матеріали, складні, з викликами. «Ти взагалі уявляєш, що ти наробив?» Георгій отримав догану. Його не звільнили з роботи. Він отримав догану. Зрозуміло, що Микола отримав, звичайно, ми можемо спитати про це в нього, які меседжі він отримав з адміністрації президента, але однозначно він їх отримав. Микола Княжицький був тоді керівником нашої структури. І Георгій отримав догану, і після цього всі його програми до ефіру переглядалися керівництвом каналу. І з того часу для мене почався відлік напівсвободи, або я б навіть сказала, цензури. З того часу так само почалося творення так званого каналу СТБ, який ми зараз всі дуже добре знаємо. До мене прийшов Микола Княжицький, пам'ятаю, в Ньюсрум, і каже: «Значить, ти будеш у нас, це ще трошки до цього, до СТБ, ти будеш у нас тепер керівником зв'язків з громадськістю нашого каналу». Я кажу: «Яке громадськість? Про що, що ти мені розповідаєш? Нічого не розумію. Я хочу, щоб ти зайнялася промоцією, ти типу зі всіма спілкуєшся, ти будеш займатися промоцією нашого каналу». І от в той період часу я плавно почала переходити з журналістики прямої до більш такого піару чи промоційних продуктів. Звичайно, потім я знову повернулася в журналістику, вже коли переїхала до США, але це був такий дуже короткий період часу. А потім вже з піару, вже, здається, на початку 97-го року, чи може кінець 96-го року, почався процес розподілу MMC Internews. Американський грант закінчувався, припинявся. І вирішили, що одна частина MMC Internews буде non-profit, неприбуткова, а інша частина буде прибуткова. І почалася криза, тому що з двох людей, які керували тоді MMC Internews, було два напрямки розвитку. Один – це робити з каналу, тобто створити цей канал як канал інформаційно-розважальний, більш розважальний, ніж інформаційний, а інша група людей хотіли робити інформаційний канал.
До групи, які хотіли робити інформаційний канал, належав Айвазян, я забула ім'я зараз його, і належав Георгій, ну і група людей, які насправді весь продакшн MMC Internews був заточений на творення інформаційного продукту. І говорити про те, що можна зробити розважальний канал, ну це було просто для нас нелогічно. І тут почалася величезна криза, і прийшов тоді, якщо я не помиляюся, інвестор Сівкович, ім'я, знову ж таки, я не згадаю. І оцей інвестор вимагав, хотів, щоб канал був все ж таки розважальний. І група людей тоді, на чолі з Георгієм, вирішили, що вони на цьому каналі більше працювати не будуть. І в 97-му році він покинув СТБ і перейшов і створив центр розслідувальної журналістики. А я залишилася ще якийсь час на каналі. І насправді творила першу телевізійну сітку, переробляла всі бюджети всіх програм з, тому що не з неприбуткових в потенційно прибуткові, оформляла всі бюджети. Тобто, в принципі, я стояла як це на початках творення теперішнього телеканалу СТБ. Після декретної відпустки назад в телевізійну в журналістику я не повернулася. Я повернулася в політику, а Георгій почав шукати собі пристанище. Оскільки український медіапростір вже був практично закритий, 98-99 рік вже почалася дуже-дуже конкретна цензура. І він, як людина, яка не могла, просто фізично не могла робити щось, що йому, типу, прийняти якісь заборони на висвітлення тих чи інших тем, то йому було дуже важко знайти роботу. І він намагався, він перебувався якимись проектами маленькими, великими. Він працював на Радіо Континент, робив якісь політичні... Радіо Континент був типу вільна структура, а вони мовили іноземні інформаційні служби, такі як «Голос Америки», «Радіо Свобода». І вони, так мовити, дозволяли інакомисля тоді на радіо. Я думаю, що радіо, оскільки воно було в якійсь мірі маргінальним і маленьким, там ще дозволялося якесь інакомисля. А на центральних каналах вже практично все було узурповане, і всі були контрольовані, і журналісти були контрольовані. Існували друковані видання, такі там, як «Зеркало тижня», але вони так само були дуже-дуже маргінальними. Тобто їх читало і дивилося там 1% людей, 1% українців. І я тут підходжу до створення «Української правди», тому що я розумію, що часу у нас небагато. Тоді всі хотіли мати газету або телебачення, зрозуміло. Питання, що таке інтернет-видання, ніхто цього не знав, ніхто не розумів. Веб-сайти ще... Почалися якісь там ідеї, типу політичні веб-сайти почали з'являтися. Що таке такі політичні сторінки? Це не веб-сайти, це щось таке було ще дуже-дуже-дуже просте. І з Георгієм працювала моя добра подруга Людмила Фролова, а її чоловік був, займався інтернетом, інтернет-провайдерством. І вони вдвох кажуть Георгію, давай, типу, Георгій дуже хотів мати газету, реальну газету, друковану газету. Але друкована газета – це надзвичайно великі гроші.
І вони кажуть, давай ми зробимо інтернет-сторінку. І Георгій такий, що, яка інтернет-сторінка, хто це буде читати, це не серйозно, це таке. Але вже тоді, оскільки була неймовірна, тобто Георгій вже був тим рушієм проти цензури, який почався в Україні в 98-99 рік. І це перші протести. Я не думаю, що мало хто пам'ятає, але перші протести, коли почався тиск на регіональні медіа, наприклад, на газету «Експрес» тоді у Львові. Перша акція протесту відбулася біля агентства «Уніан». І тоді всі наклеїли на рот такий лейкопластир, Георгій в тому числі, в мене залишилися фотографії з цього періоду. І це була перша акція протесту журналістів проти цензури. Ми мусимо підтвердити лише час, коли це точно було. Мені здається, що це була весна, можливо, це була весна 99-го року, а можливо, 98-го. І тоді Георгій що зробив? Він написав листа, відкритого листа проти цензури. І зібрав підписи під цим листом понад сотні українських журналістів. Я збирала ці підписи, тому можу свідчити. І він з цим листом вирішив, що він буде їхати в Сполучені Штати і розповідати там, що відбувається. Тому що тоді українська влада намагалася продемонструвати світу, що тут розвивається демократія, свобода, реформи, а всередині країни відбувалася просто узурпація влади. І ось взяв він цього листа і поїхав. І якраз президент Кучма їхав до Сполучених Штатів, і він вирішив, що я зроблю ці візити, співпадуть. І я от розповім, що насправді відбувається в Україні. І він з цим листом поїхав і спілкувався там з багатьма. І саме тоді один з членів команди президента Кучми, якщо я не помиляюся, це був В'ячеслав Піховшик, сказав Георгію, ти гаєшся з вогнем. Ти розумієш, яка небезпека, на яку небезпеку ти себе наражаєш. Це було попередження. Але паралельно Георгій побачив дуже велику кількість, він виступав в громаді українській, і побачив, який великий інтерес є до України, і як мало люди знають про Україну. І в нього щось змінилося в розумінні, і він побачив, що саме інтернет, і саме інтернет-видання може дати можливість тим людям, які не присутні, не є в Україні, зрозуміти, що відбувається в цій країні. І коли він повернувся в Україну, він сказав, так, я роблю газету, і ця газета буде називатися «Українська правда». Це був початок 99-го року, і вже в квітні місяці перший випуск «Української правди» вийшов в ефір. В нього було дуже мало читачів, але це насправді було на той час революційним. Я насправді надзвичайно щаслива, що «Українська правда» зберегла свою силу, виросла в величезний, шикарний продукт, і що це був перший крок в певну свободу в журналістському середовищі в Україні. Що далі відбувалося, ми знаємо. Ми знаємо, що Георгія знищили, ми знаємо, що цензура продовжувалася, ми знаємо, що інтернет був єдиним вікном у світ для багатьох українських журналістів. Ми знаємо, як далі, після вбивства Георгія, ми намагалися об'єднати українських журналістів навколо того, щоб знайти, перш за все, правду про вбивство, розслідувати. І з цього часу, як на мене, почалося об'єднання українських журналістів.
І я пам'ятаю, як після вбивства Георгія ми зібралися в, здається, в Інтерфаксі, і одна з журналісток мені сказала: «Це твоя особиста справа, а для нас це професія». Я їй сказала, що поки вбивство вашого колеги буде для вас лише професією, вас знищать по одному, як знищили його. Тоді ми зрозуміли після вбивства Георгія, що він не перший, який загинув при нез'ясованих обставинах. Ми знаємо, що був Бойчишин, був Бойко, був Дерев'янко, були ще декілька журналістів, смерті яких ніхто не розслідував. Вони всі загинули при загадкових обставинах. І я поклялася, що вбивство Георгія і розслідування його справи не буде таким, як інші. Я не залишу цю справу і зроблю все можливе від мене, щоб знайти правосуддя в цій справі. Тому що це правосуддя не лише для родини, не лише для мене, це для всіх. Це для журналістського середовища, це для суспільства, це для майбутнього країни. І сьогодні я можу сказати, що принаймні всі виконавці вбивства Георгія є покараними. Замовники, звичайно, не сидять на лаві підсудних, але завершення всього цього процесу буде для мене тоді, коли ця країна насправді зміниться. Зміниться ментальність, побудуються інституції, і ми, принаймні частково, побачимо ту країну, про яку Георгій завжди мріяв. А журналістика зараз – це зовсім інша історія. Журналістика сьогодні має зовсім інші виклики, нові виклики, зокрема в Україні. Але саме головне, що ми почали дослухатися один до одного, ми розуміємо наші проблеми і ми можемо вирішувати їх в якійсь мірі спільно. Звичайно, олігархічний контроль над українськими медіа треба змінювати, його треба знищувати. Треба робити рівні правила гри. Ми живемо зараз в парадигмі, яку створив той же Леонід Кучма, на жаль, як і в економіці, так і в політиці, так і в медіа. Але я дуже-дуже сподіваюся, що наступні десяток років нам вдасться зробити ту країну, про яку ми всі мріємо.